Ви представник Центрального штабу оборони Львова. З нами на прямому зв'язку. Пане Андріане, вітаю вас. Слава Україні! Доброго дня. Героям слава. Передусім з традиційного, як нині місто живе і яка ситуація загалом зі спокоєм, з сиренами, що можете розповісти? Львівщина – надійна, надійна міцна фортеця, твердий тил нашої армії, Збройних сил України. Міський бюджет за перший квартал виконаний на 103%, що саме цікаве, що за березень майже на 101%. Ці надходження призначені для фінансування медичної, освітньої, соціальних галузей, для нормального функціонування міста. Печемо хліб, ремонтуємо дороги, садимо дерева, робимо все необхідне, про що навіть і не будемо говорити в коментарях, для передової, для Збройних сил України, для перемоги. Львів'яни, всі переселенці, яких дуже багато є зараз у Львові, роблять все можливе, вірять однозначно керівництву зараз держави, дипломатичному корпусу, розуміємо, що роблять вони це все правильно, однозначно. Перша територіальна медична об'єднання Львова працює з евакуйованими пацієнтами, які мають різноманітні травми, які щодня надходять до Львова. І вчора також прийшов спеціальний з Бахмута і Слав'янська евакуаційний вагон з 48 пацієнтами. Серед евакуйованих людей багато людей на візках, пацієнтів з мінно-вибуховими травмами. Всі вони знаходяться в львівських лікарнях, всім їм надається, ну це вже не перша, але необхідна медична допомога. На кордонах ситуація стабільна, 6 митних переходів, які є на Львівщині з Республікою Польща, нормально функціонують. Статистика зараз така, що доби в Україну заїжджає більше 20 тисяч людей, набагато менше 20 тисяч людей виїжджає все-таки з України, але більшість – це волонтерські групи і різноманітні волонтерські організації, які їдуть за гуманітарною допомогою і повертаються за короткий день. Зазвичай багато гуманітарних складів розміщені поблизу українського кордону, в всіх польських містечках. І поляки, ну як наші найближчі сусіди, як показало вже майже 2 місяці війни, роблять одні з найбільших все необхідне і потрібне для українського народу. Львів також на днях була така, ну, цікава акція, я думаю, політична біля російського консульства. Все-таки ще якісь представники тут знаходяться. Львів'яни приносили старе взуття, старі пральні машинки, старі електроприлади різноманітні. Все це пообливали червоною фарбою з гаслами, що ми під їхнім консульством зробили пам'ятник російському мародерству. Можливо, їм ці всі речі необхідні, щоб вони їх забрали, віддали своїй армії. І армія вже не грабувала українців на сході, на півночі і півдні України. Також ефективно працюють у нас гуманітарні склади. Багато караванів вчора з громадською організацією ГО «Сокільники» великим караваном виїжджали на Київщину, були на деяких підприємствах Міноборони, які ефективно зараз працюють не тільки у Львові, і в Києві. Також відвозили гуманітарні вантажі в район Бучі, в район Вишгорода, в район Димира. Це і для лікарень, які знаходяться в цих містечках, і для мешканців, які насправді зараз дуже постраждали, і це потрібні там багато, ми розуміємо, товарів першої необхідності і продуктів харчування. Також передавали і різноманітним військовим підрозділам, зокрема були в батальйоні «Карпатська Січ», також все необхідне їм залишали там, тому що, на жаль, цей батальйон несе зараз значні втрати, знаходиться на передовій.
Повернулися цим караваном тільки під ранок до Львова, і всі гуманітарні склади, які досить ефективно у Львові працюють, роблять все можливе, продовжують утримувати, сортувати і відправляти гуманітарну допомогу. Ефективно працює центр підтримки вимушено переміщених українців. Багато звертається людей, які вже, я думаю, будуть жити у Львові, які вже, ну, по-перше, багато яких не мають можливості взагалі нікуди поїхати, тому що їхні домівки розбиті, розбомблені чи знищені на східній чи північній території України. Тому у Львові вже почала діяти програма будівництва модульних будинків, зокрема в районі Стрийського парку, на прекрасній зеленій території. Вже почали розміщувати біля 88 будинків, будиночків таких модульних, в яких плануємо найближчий час розмістити 350 людей. Також на такій вулиці Тракті Глинянському для таку локацію організовуємо також для 160 вагітних жінок. Майже за 2 місяці у Львові в нас народжені 209 діток, і це жінок переселенців до Львова, і близько 200, яких ми очікуємо, що будуть вже народяться львів'янами найближчий час. Лікарні швидкої допомоги, родильні заклади забезпечені всім необхідним. З ким львівським волонтером Олександром Марком ми на днях теж заїжджали в лікарню швидкої допомоги. Від друзів Німеччини, з Польщі передавали гуманітарний вантаж необхідних багато стерильних матеріалів, багато матеріалів для оброблення ран. Тому що щодня до Львова все-таки і в львівські військові госпіталі, і вже означав перше територіальне медичне об'єднання Львова, розміщують і лікують, і забезпечують всіх необхідних. Дуже багато вимушено переселених зараз українців до Львова. Загалом ситуація стабільна. Ми розуміємо, що фронту все необхідне потрібно, ми це все робимо, але фронту в першу чергу потрібен спокій, і де багато наших бійців, захисників України, зараз їхні родини, діти, дружини перебувають у Львові, вони в максимально комфортних умовах, наскільки це можливо, тому що ми розуміємо, ми до кінця навіть не орієнтуємося, яка загалом кількість, ми розуміємо, близько 300 тисяч людей, які збільшили місто Львів, ми також для них максимально стараємося зробити всі комфортні умови, щоб їхні чоловіки, їхні батьки, які зараз боронять рубежі нашої держави і відкидають орків на всіх напрямках, щоб вони були спокійні, що їхні родини на Львівщині захищені, і ми плануємо їх, скажімо так, хто має можливість бажання і працевлаштування, і їхнє розміщення, і проживання не тільки тимчасово, а й в майбутньому, хто забажає стати львів'янами, тому що Львів, ну, на третину, як мінімум, за останні 2 місяці збільшився, і ми розуміємо, що більша левова частина тих людей це вже будуть залишатися у Львові і стануть новими львів'янами, яких ми з радістю приймемо свої обійми. Спасибі, пане Андріане, за такий прям екскурс в усе сьогодення Львова, детальний. І спасибі вам за цю інформацію. Вона заспокоює, додає сили, оскільки розуміємо, що Львівщина як стил у нас міцний, і тому дякуємо вам і всім, хто робить роботу. Андріан